Хмельницький цікавий, стверджують в спортивно-культурному центрі «Плоскирів». І довести це збираються, провівши квест, аби познайомити учасників із маловідомими, але від того не менш цікавими локаціями міста. До Дня міста ми вирішили зробити щось таке незвичайне, так, тому що в умовах карантину ми не можемо проводити такі звичайні концертні програми. І ми вирішили, чому б не влаштувати міський квест, який би допоміг би мешканцям нашого міста дізнатися більше про наше місто, ну і, зокрема, дізнатися про наш мікрорайон Гречани, так безпосередньо, в якому ми проживаємо і розташовуємося. Отож, головна локація квесту – мікрорайон Гречани та прилеглі території. До квесту можна підготуватися, детальніше вивчивши історію цієї місцини. Завдання будуть різноманітні. Трошки додам інтриги. Да? Ось є вже такі конверти з надрукованими завданнями. Тобто, це будуть і стандартні якісь головоломки інтелектуальні, там, де потрібно буде знайти правильну відповідь. Це буде і розшифровка QR-коду. Так, ми зашифрували таке певне меседж, який потрібно буде розшифрувати. Потрібно буде скласти пазл одної з локацій. Тобто буде цікаво. Долучитись до квесту можна, заповнивши анкету на сторінці СКЦ «Плоскирів» у Фейсбук. Одним із обов'язкових пунктів є наявність технічного забезпечення. 6 локацій, вони трошечки так розкидані. І за умовами квесту так ми дозволили, якщо є велотранспорт, да, учасники можуть ними користуватися. Якщо немає велотранспорту, то маршрут квесту можна пройти і пішки. Просто на це піде трошечки більше часу. Передбачено, що на кожній станції, для того, щоб ми могли зафіксувати проходження певного етапу квесту, так наші учасники мають скидати сторіс з хештегом нашого спортивно-культурного центру «Плоскирів» і скидати фотозвіт, що вони саме пройшли ось цю локацію, тільки після того вони отримують наступне завдання. Інтригують та зацікавлюють до участі тим, що під час проходження квесту ви зможете дізнатись про дещо унікальне у Хмельницькому, чого немає в інших містах. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.